Нас скинули під Павлівку виставляти міни, тому що йшов прорив. В общем, ворога. Їхав на рибалку того дня зранку і по радіо дізнався. Пару днів недорозуміння, а потім до воєнкомату. Тоді вже набирали в тероборону, думав вступити. Но мене не взяли, бо сказали, спочатку набирають ті, хто з досвідом, тобто АТО пройшли. Потім ті, хто служив, бо я не служив, я в інституті. Тобто до мене так і не дійшло. Через півгоду прийшла повістка сюди на роботу. Взяв і поїхав на війну. Жінка не хотіла відпускати. Сльози. Тобто мені подзвонили, я повинен був йти в нічну зміну. І мені буквально там за годину, за півтори години подзвонили, ви готові. Все, що перше в голову прийшло, це зібратися. Там мило, зубна паста, полотенце, таке. Взяв і поїхав. А потім, вже, коли нас доправили до Чепки, вже там, вже жінка отримала з комбінату багато речей. Бронежилети, і рюкзаки, і аптечки, форму, ботинки. В общем, по нашому взводу, то ті, котрі з горішніх плавнів, які працювали на Ферекспо, всі були забезпечені. Потрапив служити я в 68-му окрему єгерську бригаду, в роту саперів, сапером був. Починаючи від постановки протитанкових мін, закінчує протипіхотними розтяжки. Все це робили ми на Вугледарському напрямку під Павлівкою. Всі хлопці були заряджені позитивно проти ворога. Всі молодці. Я відвоював майже рік. З цього року я 3 місяці був на лікарняному, тому що мене поранило. Нас скинули під Павлівку виставляти міни, тому що йшов прорив. В общем, ворога. І нас кинули виставляти міни, щоб задержати цей прорив. Ми приїхали ночі. Ми взагалі більшу частину часу ми все працювали по ночах. Приїхали і попали під обстріл. А коли вже почався обстріл, ми забіжали в посадку, попадали і прилетів осколок в голову. Розкрило трошки перелом черепа і побратими витаскували звідти. Дуже було все на високому рівні. Починаю від польової медицини, де зразу мене привезли, коли як змогли вивезти відтуди, і закінчує Вінницею. Особливо Дніпропетровськ, Мечникова, взагалі ні в чому, не було нужди ні в чому. Повернувся додому, зразу зв'язався зі своїм керівником, пройшов медогляд в медсанчасті і мене допустили на своє робоче місце, де я до цього працював. 2 різних міра, дві різні реальності, там і тут. Поначалу нічого не відчував. Якось воно, мозк ще не мог обробити все це, що тихе життя, плюс-мінус, не вважаючи. Потім, звісно, радість, сім'я, маленька дитина, дружина, родичі всі, батьки. І так потихеньку, я вже навіть і потроху починаю забувати, що там трошки робили. Що війна закінчилася. Як можна скоріше. Тільки не на тих умовах, що вони там собі понапридумали, що по новостям показують, а перемогою. Скоріше переосмислювати те, що вони вже повернулися в мирне життя. Бо, наскільки я знаю, є трагічні случаї, коли хлопці просто не можуть адаптуватися у цивільному, так сказати, середовищі.
от, не восприймають вони це. Я вважаю, що треба все ж таки на міському рівні організувати якусь спілку якусь от ветеранів, де вони могли трошки емоції виплюснути, тому що не все можна і не хочеться розповідати навіть дружині. А там, коли ми друг друга розуміємо, поспілкуватися, щоб людина могла виговоритися. І я думаю, що так поступово всі потрошки акліматизуються і буде все добре. А саме головне не замикатися в собі. Тобто треба спілкуватися.